синьому котіренгу у нас відпочиває гість із Аргентини Хав'єр Франсіско Масієль. Йому 40 років, представляє столицю Аргентини Буенос-Айрес і боксерський клуб Моліна Боксінг. Розпочав свою кар'єру професійного боксера у 2007 році. Протягом цих багатьох років провів 56 поєдинків, у 34 святкував перемогу, 23 з них нокаутами і 22 поразки має. Також мав титул латиноамериканських країн Північної Америки. Тренується під керівництвом Флавіо Олеагі Мірабаля. У червоному куті рингу до продовження двобою готується Денис Корінєв, Україна. Йому 24 роки, представляє вагову категорію 76 кілограм 200 грам. Місто Суми, команда BFL Pro. Розпочав свою кар'єру професійного боксера у 2021 році, провів за цей час 13 боїв, у 12 з них переміг і має 6 перемог нокаутом, жодної поразки. Отже, хороший такий послужний список у нас у Дениса Корінєва. Тренується під керівництвом В'ячеслава Сєнченка і Миколи Корінєва.
Salta y muévete. Ahí está, también lo tiene.
Thank you.
mándalo por dentro. Mira que tú puedes, mira que tú puedes. Vamos, vamos, no pasa nada. Vamos. ¡Ea! Vamos a seguir ahí, vamos a seguir. Ay, respira, respira, coge aire. Oh, come on. Respira bien, ahí sí. Thank you.
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає Денис Корінь.